За перспективним планом Кабміну, у Токмацькому районі має бути створено дві громади з центрами у містах – Токмак і Молочанськ. Така перспектива бентежить деяких мешканців сільської місцевості. Адже план передбачає приєднання населених пунктів до міст. Це одне із сіл району Жовтневе. Наталія Антипенко вже 19 років очолює цю територію. До складу сільської ради входить 6 населених пунктів. Невдовзі вони стануть частиною Токмацької міської територіально об'єднаної громади. Я думаю, що однозначно це питання дуже важливе для мешканців села, і є з боку сільського населення великі побоювання щодо того, що село буде якби стерте взагалі, і буде вся інфраструктура, зрозуміло ж, уже по цим укрупненням, які ми бачимо, що все рівно все буде переміщатися до міста. Хоча ми знаємо, що на територіях сільських дуже багато різних напрацювань є, які би не хотілося би нам втратити. Найбільше побоювань у людей щодо збереження інфраструктури. Жителям села не хочеться втрачати медпункти, школи та дитячі садки, що функціонують на території. Переймаються через можливу їх оптимізацію або скорочення. Змірять той же тиск, кардіограму серця зробить. Вони мають можливість на сьогоднішній день мати візити лікаря додому і сюди до нас на фельдшерсько-акушерські пункти і в амбулаторії. Побоювання дуже великі з приводу закриття шкіл, хоча я сама педагог за фахом, я розумію, що не може дитина отримати нормальну освіту, коли у класі 3 дитини. І перш за все діти повинні спілкуватися, а можливості нема. Мінусом також ще й те, що є, що у нас населення старіє, і от нема кадрів нормальних і в школах, і в амбулаторіях. Ось у нас проблема, у нас немає в центральному селі, в Жовтневому немає, в Покровському немає на сьогоднішній день фельдшера, тому що пішла на пенсію, а молодь сюди не їде. Пані Наталія щодо реформи в цілому не має нічого проти. Розуміє, велику кількість послуг та робочі місця селяни і сьогодні отримують у місті Токмак. Вона сама неодноразово була у відрядженні за кордоном, де переймала досвід об'єднаних громад у Польщі та Латвії, зокрема. Ще на початку процесу децентралізації в Україні була ініціатором об'єднання з кількома сусідніми сільськими радами. Проте у 2015-му колеги до нових змін у територіальному устрої виявилися не готовими. Ще одна спроба добровільного об'єднання між селами була у 2019 році. Таврійська сільська рада, Коханівська і навіть ті сільські ради, які знаходяться близько до Молочанська, це Долинська і Виноградненська, була ідея така у форматі сімьох об'єднатися. І ми розуміли всі це, те, що все рівно від Молочанська нам ніде не діться. То ми розуміли, що Молочанськ до нас приєднають, чи ми до Молочанська всі підемо, вже якось так. Але знову ж були якісь політичні амбіції, якісь були особисті зацікавленості, між собою не порозумілися аграрії наші. От, і таким чином теж не вийшло. Час, коли села мали змогу самі обирати, з ким об'єднуватися, а з ким ні, вичерпано. І тепер жителі Токмацького району лише можуть здогадуватися, як їм житиметься у міській громаді, скільки депутатів з їхньої території представлятимуть інтереси, чи не почнуть економити на ресурсах саме у селі. Та все ж сподіваються на краще. Я думаю, що ті реформи, які йдуть, на які нас налаштовують сьогодні, будуть якісь знаходить якісь виходи із цієї ситуації, якийсь план розроблятиметься плани дій, і я думаю, що ці плани дій будуть втілюватися в життя. Міський голова Молочанська Володимир Вольвач на сьогодні також поки не знає, як на практиці відбудеться їх об'єднання з сільськими територіями. Частина громади буде в місті Токмаку і частина громади буде в місті Молочанське. А саме це буде Долинська сільська рада, Виноградинська сільська рада, Новомиколаївська ОТГ і село Кірова буде в нашій громаді з центру місті Молочанська. Молочанськ буде центром для кількох сільських рад. Занепокоєння селян розуміє, втім переконаний. Все залежатиме від вектора, який обере керівництво майбутньої громади і депутати.
Дійсно, мешканці сільських територій, вони переймаються за те, що вони будуть відноситись там до міста, хоча вони поділяють село і місто, це як дві різні категорії. Більш їм подобається сільським мешканцям, сільським радам залишити сільською територію. Але хоча дивлячись на наше невелике місто, в нас не так багато поверхівок і більша частина нашого населення, вона також, можна сказати, як жителі села займаються городами, випасають худобу. Те, що вони думають, що були в нас там деякі прецеденти, що в міську раду зайдуть там більше депутатів по населенню, вони переймаються, що ніхто не буде лобіювати інтереси жителів села. Хоча це все ж таки пріоритет буде голови, правильно розставити пріоритетні питання і в першу чергу турбуватись за мешканців села, а не за за мешканців свого міста. Но в першу чергу потрібно турбувати за мешканців села, щоб вони розуміли, що вони не залишилися самі по собі. Якщо починати позитивні реформи саме з села, де на сьогодні інфраструктура частіше відстає від міста, проблем із непорозумінням у жителів не буде, впевнений міський голова. А ще зауважує, не підкачати має і держава. Представники нашої держави, вони повинні виконувати ті обіцянки, які вони обіцяли. Якщо обіцяли надати 60% ПДФО, то це потрібно робити. Тому що на сьогоднішній день дана громада, якщо вона не отримає ці кошти, створювалась громада для чого? Для розвитку. А в кінцевому результаті то потрібно прискорювати ці всі етапи, передавати землю, щоб розпорядником земельних ділянок була об'єднана громада, щоб цю землю отримували мешканці громади, щоб вони її використовували, займалися сільхозвиробництвом мешканці самої громади. Ще одна територія Токмацького району, що пройшла тернистий шлях децентралізації – Таврійська сільська рада. Це саме те село, з яким свого часу хотіла об'єднатися Жовтнева сільрада. Голова села Таврія Ірина Буравська тоді також була за ініціативу. Коли не вийшло, таврійці намагалися реалізувати ще не одну ідею об'єднання з іншими селами. Підтримку знайшли лише у сусідньої Коханівської сільської ради. Ми розглядали декілька варіантів – 7 громад, 5, 4 навіть. Провели дуже багато роботи аналітичної, запросили спеціалістів, які приїхали нам, розповідали, як це все буде. Прораховували бюджети, прораховували перспективи. Знову ж таки, натикнулись на те, що ми залишились з Коханим сам на сам. Не вийшло, бо брати на себе ініціативу та відповідальність, вважає пані Ірина, деякі території взагалі виявилися не готовими. Дійсно, тут левова доля того, що спрацювало, все те, що ви перерахували в основному, да, це знову ж таки і місцеві якісь амбіції, в першу чергу, плюс зацікавленість певних осіб в певних територіях. Розумієте? Тобто тут йшла боротьба між собою внутрі нашого саме Токмацького району. У межах свого району альтернативи для цієї території об'єднатися не знайшлося. Сільські ради Таврії та села Кохане вирішили стати частиною вже створеної 3 роки тому Роздольської громади у сусідньому Михайлівському районі. Зустріли нас настільки радо в іншому районі, ми були зацікавлені в цьому приєднанні так же настільки, скільки зацікавлені і Роздол в нас. Тому що їхня громада чисельністю 4 тисячі населення, знову ж таки, по новим цим всім розрахункам, повинно бути не менше 7. Ми приєднуємося разом з Коханим до Роздольської ОТГ, а значить збільшуємо і бюджет непоганий, так? Ми стаємо сильною, спроможною громадою високого рівня, тому що на кожного нашого мешканця після об'єднання буде показник 4,2. У краще майбутнє своєї громади, хоч і в межах іншого району, тут вірять. Прагнуть скорішого об'єднання, бо вже на сьогодні відчувають гострі проблеми на місцях. У селі йде боротьба за кожен шматок землі. Окремі сільські ради не можуть розпоряджатися землями за межами населених пунктів, резервними чи запасом.
Поки селянам, які хочуть приватизувати землю для ведення господарства, відмовляють. Її наліво і направо роздають людям, які не проживають на цій території. Наші мешканці від цього тільки потерпають. Ті користувачі земельних ділянок, які були вже 30-40 років, 15 років, згідно закону, мають першочергове право на приватизацію, їм, починаючи з 2014 року, Держгеокадастр відмовляє письмово. 2, 3, 4 відповіді відмови. Розумієте? І в цей час що він робить? І що він робить? Він роздає землі державної власності на свій розсуд. Розумієте? Тобто люди, які не мешкають на території, отримують земельні ділянки, які тут же їх перепродають. Це не голослівно, у нас така ситуація по Зеленому Гаю і по Переможному. Тобто це люди, які отримали, тут же перепродали в одні руки, в Таврії в 19-му році, в Зеленому Гаю в 18-му і в 16-му році у Переможному. Три села, які мають землі тільки свій город. Передати землі в розпорядження ОТГ Держгеокадастр має після місцевих виборів. У селах не приховують. Поки механізм запрацює, передавати в ОТГ може бути вже нічого. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Токмацький район, ТВ5.